Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 7 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 62 тисяч 60 осіб ліквідовано. Танків – 2472. Бойових броньованих машин – 5111. Артилерійських систем – 1459. РСЗВ – 345. Засоби ППО – 180. Літаків – 266. Гелікоптерів – 234. Автомобільної техніки та автоцистерн – 3875. Кораблі та катери – 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1079, крилаті ракети – 246, спеціальна техніка – 136. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому, Бахмутському та Краматорському напрямках. Дані уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!